Пожалуйста, Господь благословив вам піщу, кушайте. Сьогодні в рамках міжнародної програми «Допоможемо вижити» на Хмельницькому залізнодорожному вокзалі кожен потребуючий міг отримати їжу безкоштовно. Безкоштовні обіди роздавали на двох локаціях, розповіла його правління Всеукраїнської громадської організації «Територія Добра Поділля» у Хмельницькому Андрій Андрійчук. Ми проводимо кормлення бездомних і нуждающихся людей. Ми проводимо годування бездомних і потребуючих цього людей. І це відбувається кожен четвер о 15-й годині на вокзалі номер 2 і ЖД вокзалі. Ми це все реалізовуємо по новому великому проєкту, який називається «Допоможи вижити». Це 8-ма така акція в Хмельницькому. Кожного разу меню змінюється. В середньому розраховано на 40 порцій, каже волонтер Тимур Бікбулатов. Сьогодні у нас гречневая каша з салом. Сьогодні у нас гречана каша з салом, і салат овочевий, капуста, морква, помідори. І компот запивати люди йдуть поки що небагато, можливо, то що холодно. Обідати приходять не тільки безхатьки, але ті, в яких матеріальна скрута, розповідає Андрій Андрійчук. На кормлення приходять різні люди. Щоб поїсти, приходять різні люди. Є такі цікаві історії, коли приходить жінка, у неї на війні вбили сина. І вона приходить не для того, щоб поїсти, а щоб поспілкуватися. І пити чашку чаю, і вона говорить, що вона дивиться на нас, і ми схожі на її сина. Відвідувач закладу Анатолій Козак про безкоштовні обіди дізнався випадково. Так, звичайно, в городі зустрів знайомий. Він каже, що мене його пригласили на 16 на обід. Каже, хочеш приходити, я прийшов. Каша така вкусна, що в мене жінка така каша не готовить. Мета проєкту не тільки нагодувати нужденних, але й допомогти людям, які не мають житла, каже Андрій Андрійчук. Ми пропонуємо не тільки їм тарілку супу. Ми пропонуємо їм не тільки тарілку супу, ми пропонуємо поїхати в притулок для безхатченків. У нас є центр реабілітації, центр адаптації для нарко-алкозалежності на 40 чоловік. І сьогодні там 16 місць вільних. Андрій Гумений, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.